друзі, гайда на машині часу вивчати стародавніх тварин з усього світу. Дивіться, яким раніше був слон. Ого, яка паща! А тепер у нього хобот. А це хто біжить? Пакіцет, предок сучасного кита. Ух ти! Знаходь магніти Растіжка та складай пари із сучасними тваринами та їхніми предками. Карту світу збирай, історію тварин вивчай.